Ну, то що тепер очікувати від Офісу Президента? Чи буде зміна політики після зміни першої особи Офісу? Це питання для наших гостей. Євгенії Кравчук, заступниці голови фракції «Слуга народу», та Ігоря Попова, дуже досвідченого політичного аналітика. Я вас вітаю, дякую, що знайшли час завітати в нашу студію. Пане Ігоре, давайте з вас почнемо. Як ви відреагували на новину про звільнення Богдана та призначення Єрмака? І чи можна тепер очікувати іще якихось змін від Офіса Президента? Відреагував з надією, тому що в кожного президента після виборів наступає період... Богдана безнадійним? А ні, але після кожних виборів, кожного президента наступає період, коли він повинен віддячити тим людям, які зробили його президентом. В першу чергу це робиться за рахунок тих, хто програв вибори, але інколи за рахунок якихось інших інтересів. Але потім наступає період виганяння любих друзів, ми це бачили кількох інших президентів, і формування команди, яка вже не буде згадувати, що це ж ми тебе зробили президентом, ти наш винен, нам винен. І тоді ця команда якраз виконує реально програму президента. Будемо сподіватися, що це перехід до цього. Звільнять, я думаю, ще кількох. Перш за все тих, хто не справився. Не лише тих, кого за руку привів Богдан, він рекомендував багатьох людей, але хтось із них ефективно працює, хтось неефективно. Я думаю, що буде проведена оцінка, ми побачимо якісь звільнення і в уряді, і в правоохоронних органах. Зрозуміло. Пані Євгенія, до речі, дійсно ж дуже багато Богдан привів із собою в українську політику, так? З ним пов'язують і прем'єра Гончарука, і нашого головного прокурора пана Рябошапку. Як ви вважаєте, звільнення Богдана, воно потягне за собою як ефект доміно звільнення інших? Ну, ви знаєте, Володимир Зеленський не той президент, до якого можна привести за руку і сказати, оце хороший хлопець, призначив на посаду. Тому тут тільки по справам можна оцінювати і за якимись результатами. Я більш ніж впевнена, що зміни в уряді будуть на рівні окремих міністерств, можливо, будуть розділені ті міністерства, які зараз існують в певному вигляді. Зокрема, вже прийнято рішення про розподіл міністерств, окремо буде Міністерство ветеранів і те, яке буде займатися внутрішньо переміщеними особами та реінтеграцією Донбасу. Тому це все буде оцінюватись за результатами. І що дуже важливо, коли змінюється голова Офісу Президента, фактично це така аналітична служба патронатна, яка готує президенту різну аналітику, рішення, не змінюється глобальна політика. Адже Володимир Зеленський – це є людина, яка формує політику і формує повістку дня. І будь-який голова Офісу буде виконувати, власне, його обіцянки, тобто обіцянки президента. Пане Ігоре, як ви вважаєте, а можливий варіант, що Богдан пішов з публічної політики, але все ще буде залишатися близьким до президента Зеленського? Ну, у нас в історії вже були в політиці приклади, коли начебто є відставка, але все одно людина залишається в команді. Ми найближчим часом це побачимо, але я не думаю, що Андрій Богдан на сьогодні погодиться на посаду позаштатного радника з тим, щоб мати допуск на Банкову. Ну і знаючи психотип людини, скоріше за все, він досить довгий час проведе десь відпочиваючи від цієї нервової роботи і навряд чи він буде боротися за якусь публічну політику чи створювати якісь політичні проекти. Зрозуміло, пані Ганя, ви як вважаєте, ми ще побачимо пана Богдана біля вуха президента? Я впевнена, що пан Богдан залишиться прихильником президента, буде його підтримувати, якщо президент буде потребувати якоїсь поради, але я знаю, що він вже поновив свою адвокатську ліцензію, він дуже хороший юрист, адвокат, тому можуть бути різні варіанти. Богдана також називала людиною, що відповідала за взаємодію між Офісом Президента, Кабінетом Міністрів та депутатами. Так, що він... Це за посадою такі функції. Чи почав уже Андрій Єрмак вести перемовини з народними депутатами, щоб забезпечити ті голосування, які потрібні Кабміну і Офісу Президента? Ну, ви знаєте, якби мене запитали одне слово, як можна характеризувати стиль управління Андрія Єрмака, то це діалог. Ми вже мали зустріч як заступники голови фракції з Андрієм Єрмаком, і на наступному тижні планується окрема зустріч з малою фракцією, я думаю, і з великою, тобто, щоб більше познайомитись, хоча це людина для нас не нова. Спитаю конкретніше, чи вистачить у нього впливу на депутатів, особистих знайомств або там методів переконання, щоб забезпечувати безперебійні голосування фракції, яка, в принципі, вже, здається, не такою монолітною в останні часи? Фракція, як і до цього,
довго виконувала програму партії і програму президента, так і буде це продовжувати далі. Звичайно, зараз на повістці дня земельна реформа, і ми зараз фактично перебуваємо, ну, інші рішення, навіть, до речі, і кадрові рішення, вони фактично заблоковані, бо ми розглядаємо 4 тисячі абсолютно ідентичних поправок від опозиції. І ми навіть звіт уряду не можемо нормально прийняти через те, що ми перебуваємо в земельному питанні. Але щодо якраз голосування по землі, у нас вже було сигнальне голосування, і фракція підтримала там 90% плюс таке рішення, бо це є наша програма. Найскандальніша тема на сьогоднішній день – це черговий скандал навколо Оману, розслідування схем. Ну, пані Євгенія, ви мені вибачте, але я думаю, що ваша відповідь, вона не буде дуже сильно відрізнятися від відповіді від командирів Андрія часто. Єрмака, який сказав, що воно, це розслідування повністю брехливе. Тому спитаю пана Ігоря, вам особисто вистачило от того матеріалу, що ви побачили, для того, щоб сформувати власну думку, і, власне, якою вона є? Ну, моя думка сформована не про той факт, тому що факту зустрічі в цьому матеріалі не було, факту можливої зустрічі Зеленського та Патрушева. Але я бачу, що суспільство, значима частина суспільства в це вірить, це підозрює і цього боїться. І тут лише, власне, вдала комунікація з боку президента і його команди повинна нарешті дати відповіді, за чиї гроші він туди літав, чому він туди літав, і чому було кілька версій, які суперечили одна одній. І лише правда, нехай, можливо, ця правда десь буде якоюсь соромливою або ще якоюсь, я думаю, переконає значну частину суспільства в тому, що саме так і було, а не так, як пишуть якихось анонімних джерел. Пані Євгенія, щось додасте? Ну, власне, президент і офіс президента вже відповідає, що це були власні кошти, за які Володимир Зеленський літав до Оману. І дуже важливо, ми цінуємо критику, ми цінуємо, бо вона допомагає нам стати кращою. Якісь програми розслідувань, це дуже важливо. Але коли це конспірологія, коли вона не підкріпленим фактами, ну, тоді це зовсім інша розмова. Ваша точка зрозуміла. Євгенія Кравчук та Ігор Попов відповідали на мої питання. Я вам дякую за це дуже.